Вітаю вас, шановні глядачі. Я Тетяна Огневюк, адвокат, керівник практики вирішення спорів адвокатського об'єднання Ambassadors. Сьогодні 10-й епізод серії відеоблогів «Межі впливу» в межах програми «Культура процесу». І перш ніж ми рушимо далі, хочу нагадати теми, які нами були розглянуті у попередніх випусках. У першому та другому епізоді ми говорили про закон приховування справжніх намірів. Про те, як досвідчений юрист може переслідувати одну мету, а демонструвати зовсім іншу. Далі ми розбирали авторитет, експертність та помилку довіри. Чому ми схильні вірити людям зі статусом навіть тоді, коли вони помиляються або маніпулюють? Четвертий епізод занурив нас у нейрофізіологію. Ми з'ясували, довіра будується не словами, а невербальним сигналом. П'ятий був привертання уваги через драму. Ми розглянули, як штучна драматизація відволікає суд від суті справи і як не дати себе на це спіймати. Потім ми говорили про надмірний процесуальний формалізм, коли форма знищує зміст. Сьомий епізод стосувався маніпуляцій з доказами, селективна правда, порушення хронології, перевантаження деталями. Він був про те, коли наукове звучання підмінює наукове обґрунтування. Згадували про гру на емоціях, коли тонка, але критично важлива межа між пристрастю, яка служить правді, і маніпуляцією, яка правду замінює. І в останньому випуску розбирали псевдологічну конструкцію – хибний силогізм, коли аргумент звучить бездоганно, будується за схемою, а логіки там насправді немає. 9 епізодів, 9 способів зрозуміти те, що відбувається в залі суду насправді. Сьогоднішній випуск особливий. Ознайомившися з коментарями до попередніх програм, віднайшла у наших читачів слушний запит. А як же сила запитань в суді? Я дякую вам за цю підказку і підтверджую, що ця тема заслуговує окремого епізоду. Тому сьогодні сила запитань. Отже, запитання. Це особлива зброя, яка відмінна від аргументу, доказу чи промови. Запитання не стверджує, воно керує ходом думок. Той, хто ставить запитання, це контролер простору, бо той, хто відповідає, змушений рухатись в чужому напрямку. Але є і зворотній бік. Запитання може приховувати маніпуляцію та бути її вправним інструментом. За понад 15 років роботи в суді я встигла переконатися, що найяскравіший момент в будь-якому судовому засіданні – це та частина, де ставиться запитання. Саме тут думки учасників стикаються лоб в лоб. Власне, саме тут руйнуються позиції або зміцнюються. Жодна промова не дає того, що дає одне влучне запитання, поставлене у правильний момент. Так само, як і жодна промова не завдає такої шкоди, як запитання, вбудоване в пастку. Давайте почнемо з основ. Запитання бувають різних типів, і кожен тип – це окремий інструмент. Є відкриті запитання. Вони починаються з прислівників «що», «як», «чому», «яким чином». Наприклад, яким чином ви дійшли цього висновку? Що відбувалося в той день? Тобто ці запитання дають простір. І небезпека полягає в тому, що відкрите запитання дає опоненту простір, трибуну. Він може сказати те, чого ви не очікували. Розгорнутися там, де вам це невигідно. Тому є правило, яке знають досвідчені адвокати. На перехресному допиті уникайте відкритих запитань. Залишайте їх для основного допиту вашого свідка, коли вам потрібна деталізація, а не контроль. Є закриті запитання. Їхня граматична ознака в частці «чи» на початку. Чи правда, що? Чи були ви присутні? Чи підписали ви цей документ? Відповідь завжди «так» або «ні». Ось де сила. Закрите запитання звужує простір для маневру. Ви контролюєте напрямок, а опонент рухається туди, куди ви ведете. Є дзеркальні запитання. Це витончений прийом. Ви повторюєте з запитальною інтонацією частину того, що щойно сказав опонент. Майже як студент на іспиті. Щоб змусити його побачити своє твердження з іншого боку, вигідного вам. Одне слово повернути назад із запитальною інтонацією. І конструкція починає тріщати без жодного спростування з вашого боку. Просто спрацьовує дзеркало.
Це базова типологія. Тоді як дослідники судової риторики пропонують класифікацію дещо глибшу. Шкалу, яка показує, як запитання поступово перетворюється на інструмент тиску. На одному кінці шкали нейтральні запитання. Формування відповіді повністю залежить від ініціативи того, хто питають. У них немає жодного тиску чи навантаження. Далі розподільні питання або. Ви обмежуєте вибір двома варіантами, навіть якщо їх 20. Ви зробили це усвідомлено, чи то була помилка? Тут немає третього варіанту, але він може існувати, і цей прийом його прибирає. Ще далі. Альтернативні запитання вимагають позитивної або негативної відповіді, сконструйовані так, що будь-яка відповідь веде до бажаного для вас результату. Потім запитання опосередкованого навіювання. Вони дають право вибору між двома варіантами, але позитивна відповідь на один із них вже відповідає вашому очікуванню. Пастка прихована, не одразу помітна. Ще крок – запитання прямого навіювання. Ви вже не пропонуєте вибір, ви підказуєте відповідь, навіть якщо робите це у формі запитання. І нарешті запитання хибного змісту – пастка. Це прийом психологічного насильства. У запитання вбудоване припущення, яке ніхто не довів. Ось класичний із підручника приклад судової риторики. Чи був Янченко тверезий під час вчинення злочину? Зверніть увагу. Тут вже закладено, що Янченко скоїв злочин, хоча це ще не встановлено. Суд ще не розглянув докази. Але запитання будуються так, ніби це факт. Відповівши так або ні, людина автоматично визнає ту ж саму передумову, яка є не фактом, а хибним припущенням, вбудованим у форму запитання. Зафіксуйте цей момент, де закінчується мистецтво і починається маніпуляція. На цьому місці слово науці, бо те, що я щойно описала, це нейропсихологічна реальність. В 1974 році психологи Елізабет Лофтус разом із Джоном Палмером провели дослідження, яке перевернуло уявлення про достовірність свідчень. Учасникам показували відеозаписи автомобільних аварій. Потім ставили одне запитання. З якою швидкістю рухались машини в момент зіткнення? Але слово «зіткнення» замінювали різними дієсловами. Торкнулись, вдарились, розбились. Той самий відеозапис, ті ж самі події, змінило лише одне слово в запитанні. В результаті, коли звучало «розбились», учасники називали значно вищу кількість, ніж коли звучало «торкнулись». Слово змінило оцінку факту. Але це ще не все. Через тиждень дослідники знову запитали учасників: ви бачили розбите скло? У відео розбитого скла не було взагалі. Але ті, кому поставили це запитання, зі словом «розбились», значно частіше пам'ятали, що скло було, якого не існувало. Висновок Лофтус став фундаментальним. Запитання не лише фіксує пам'ять, воно конструює її. Слово в запитанні – це не нейтральний контейнер. Це активний інструмент, який перебудовує те, що людина пам'ятає. Тепер давайте поміркуємо. Свідок в залі суду завжди перебуває під тиском. Стрес, незнайоме середовище, відповідальність, кримінальна. Пам'ять в такому стані особливо пластична. І якщо кваліфікований юрист будує ланцюжок закритих запитань із навантаженими словами, він може буквально сформувати у свідка нові спогади, які той щиро прийме за свої. Саме тому перехресний допит – це одночасно найпотужніший інструмент пошуку істини і найнебезпечніший інструмент її перекручування. Як тоді ставити запитання, правильно запитаєте ви? Перше і головне – короткі, сфокусовані запитання, які передбачають коротку відповідь. Одне запитання – одна думка. Розтягнуті, складні конструкції дезорієнтують і дають простір для ухилення. Коротке запитання – як удар. Його важко відбити. Друге. Не розкривайте намір вашого запитання. Або навпаки, зробіть його очевидним. Це парадокс, до речі. Але в цьому є своя логіка. Коли ваш аргумент прозорий і ви хочете підкреслити його для суду, намір можна оголосити. Я хочу з'ясувати одну конкретну деталь, ваша честь. Третє. І це золоте правило. Ніколи не ставте запитань, на які ваші опоненти можуть дати гарну відповідь.
Якщо ваш опонент вважає, що виграє цей аргумент, він дасть ствердну відповідь і розгорнеться. Не відкривайте для нього цей простір. Запитуйте лише тоді, коли знаєте або передбачаєте відповідь наперед. Четверте. Будуйте ланцюжок. Найпотужніший допит – це не одне запитання. Це серія закритих запитань, де кожна відповідь – це цеглина в конструкцію, яку ви зводите. Договір підписано у п'ятницю? Так. Термін оплати спливав у суботу? Так. Оплата надійшла в понеділок? Так. Тобто з запізненням? Так. Висновок не від вас, висновок від опонента. Це незаперечно. П'яте. Будьте увічливі. Це так, тому що це не про етику. Це про тактику. Агресивний тон провокує захисну реакцію і підвищує симпатію суду до того, кого запитують, як до жертви. Спокійна, точна, невблаганна ввічливість значно ефективніше. Але що робити, коли вам не відповідають? Коли опонент застосовує те, що в риториці називають полемічними хитрощами. Розглянемо 3 класичних типи таких хитрощів. Перший – відповідь у кредит. Наприклад, я відповів на це питання після того, як ми розберемося з питанням А. Або. Це стане зрозуміло із загального контексту. Людина не відповідає. Вона переносить відповідь у невизначений час. На потім. Як на це реагувати? Зафіксуйте це для суду. Ваша честь, прошу зафіксувати, що запитання залишилось без відповіді. Суд бачить все. І це мовчання стає красномовним. Другий виверт. Відповідь запитанням на запитання. Класика. А чому ви взагалі це питаєте? А хто вас уповноважив ставити мені таке питання? Це спроба перехопити ініціативу і вийти з позиції того, хто відповідає. Як реагувати? Спокійно і твердо. Я задам своє запитання ще раз. Прошу відповісти. Не вступайте в дискусію про правомірність запитання. Це саме те, чого хоче ваш опонент – відвернути увагу суду від відповіді. Третій. Негативне оцінювання запитання без розгляду його по суті. Це дивне питання. Таке питання взагалі не має сенсу. Я здивований, що ви це питаєте. Атакується форма, не зміст. Як реагувати? Можливо, запитання здається вам незручним, але прошу відповісти по суті. Зберігайте холоднокровність. Агресія вигідна лише тому, хто хоче відвернути увагу від змісту. Тепер про відповіді, бо запитування – це зброя, а відповідь – це щит. І з ним теж треба вміти поводитись. По-перше, відповідайте якомога стисліше. Кожне зайве слово у відповіді – це матеріал для наступного запитання. Не пояснюйте того, що про вас не питали. Лаконічність – це ваш захист. По-друге, відповідайте лише на конкретні запитання. Якщо запитання містить хибне припущення, не відповідайте на нього, як на правдиве. Спочатку спростуйте передумову. Як це зробити? Треба сказати, ваше запитання виходить з того, що, але це не відповідає дійсності. Відповівши на некоректне запитання, ви визнаєте його передумову. Мовчки. Автоматично. За замовчуванням. По-третє, якщо ланцюжок запитань веде вас у пастку, зупиніться раніше, ніж прийдете до хибного висновку. Іноді краще сказати, я розумію, до якого висновку ведуть ці запитання, але ця логіка не відповідає фактам справи. І ось чому. Це ризиковано, але іноді це єдиний вихід, який зберігає правду. І насамкінець про протидію маніпулятивним запитанням. Бо ця серія не лише про те, як маніпуляцію розпізнати, вона про те, як їй протистояти. Перший інструмент – перевіряйте передумову. В кожному запитанні є прихований засновок. Перш ніж відповісти, запитайте себе, яке припущення вбудоване в це запитання. Чи воно відповідає дійсності? Якщо ні, не відповідайте. Оскаржуйте. Другий. Реагуйте на слово, а не лише на зміст. Пам'ятайте лофтус. Порушив і не виконав. Не синоніми в правому сенсі. Розбив і пошкодив. Різні кваліфікації. Слово в запитанні – це не прикраса, а навантажений інструмент. Реагуйте дуже точно. Третій. Розпізнавайте ланцюжок. Коли серія закритих запитань починає будувати конструкцію в одному напрямку, зупиніться.
Куди ланцюжок веде? Яка пастка в кінці мене чекає? Іноді краще перервати ланцюжок раніше, ніж прийти до хибного висновку, з якого потім важко вийти. Четвертий для адвокатів. Не бійтеся заперечувати запитання. Ваша честь, прошу зобов'язати опонента переформулювати запитання. Воно містить недоведене припущення. Суддя має право і навіть зобов'язання поставити коректне запитання, змусити поставити коректне запитання іншого опонента. Використовуйте це право. П'ятий. Лайфхак для суддів. Ставте уточнюючі запитання самі. Коли запитання адвоката, очевидно, ведуть свідка чи сторону в пастку, суд може і повинен втрутитись. Можете сказати, уточніть, будь ласка, що ви маєте на увазі під, або що ви маєте на увазі, коли ставите це питання. Це захищає не одну зі сторін, це захищає в цілому якість правосуддя. Сократ якось сказав, найвища форма людської досконалості – це ставити запитання собі та іншим. Але в залі суду ця максима не буває особливого виміру. Запитання – це дзеркало мислення як того, хто запитує, так і того, кого запитують. Майстерне запитання виявляє суперечності, яких не бачить жоден аргумент. Воно змушує опонента самого підтвердити ваш висновок. Воно ставить під сумнів те, що здавалось непорушним. Але те ж саме запитання в руках маніпулятора сіє неіснуючий сумнів, вбудовує хибне припущення, будує пастку навіть з правдивих слів. Різниця в намірах, в точності та у тому, чи служить запитання пошуку істини, чи її спотворенню. Друзі, якщо цей епізод був вам інформаційно корисним і цікавим, поділіться ним з колегою. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Бо маніпуляції, про які ми з вами говоримо, не десь там, в абстрактній теорії. Вони у вашому наступному судовому засіданні.